У зборах, які відбувалися в офісі політичної партії «Слуга народу», взяли участь 9 із 12 членів обласного осередку. Головуючий Володимир Гевко зачитав питання порядку денного. Перше питання порядку денного – це внесення пропозиції про відкликання депутата Тернопільської обласної ради Жмінки Юрія Васильовича за народною ініціативою. Ігор Жмінка на збори не прийшов. Він направив депутатське звернення, у якому просив перенести зібрання через стан його здоров'я, повідомив Володимир Гевко. Однак, за його словами, Ігор Жмінка не надав про це жодних документальних підтверджень. Збори провели без участі Ігоря Жмінки. Неприбуття на збори чи конференцію депутата місцевої ради, який був належним чином повідомлений про них, не перешкоджає розгляду питання про винесення пропозиції щодо його відкликання за народною ініціативою. Володимир Гевко назвав причини, через які Ігоря Жмінку хочуть позбавити депутатського мандата. Не підтримує зв'язок з Тернопільською обласною організацією партії, від якої він був обраний. Не визначив та не оприлюднив дні, години та місце прийому виборців інших громадян. На сайті немає жодної інформації про такі зустрічі, ні на сайті обласної ради, ні на якихось інших інтернет-ресурсах. Наступне. Практична діяльність не відповідає основним принципам і положенням передвиборчої програми Тернопільської обласної організації партії. У 2022 році не виконав зобов'язання звітувати перед виборцями. Нагадаю, Ігоря Жмінку з фракції «Слуга народу» в Тернопільській облраді однопартійці виключили 16 жовтня. На партійних зборах 11 листопада одноголосно підтримали пропозицію про відкликання його з депутатів. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Протоколи зборів направлять у територіальну виборчу комісію та у вищі керівні органи партії «Слуга народу», сказав Володимир Гевко. За коментарем з приводу рішення однопартійців щодо відкликання його з депутатів обласної ради, ми звернулися до Ігоря Жмінки. Він відповів, що наразі ситуацію не коментуватиме, бо перебуває на лікарняному. Про процедуру відкликання депутатів з місцевих рад Суспільному розповів радник з правових питань громадянської мережі «Опора» Павло Романюк. Є дві процедури відкликання. По-перше, це виборцями, коли створюється ініціативна група і збираються підписи. І є відкликання депутата партії. В нашому випадку, як це сталося з депутатом облради Ігорем Жмінкою, як я зрозумію, ініціюють саме відкликання партією, так, і порядок такого відкликання, він прописаний у законі про статус депутатів місцевих рад. Відповідно до нього відкликати такого депутата можна в будь-який час, але не раніше, ніж через рік після його обрання. Відповідно, ініціювання такого відкликання відбувається місцевою парторганізацією, яка ухвалює на своїх зборах або ж конференцією відповідне рішення не менш ніж 2/3 від присутніх учасників. Ще не потрібно зазначити, що якщо ж осередок, як в нашому випадку і сталося на зборах, ухвалює рішення про ініціювання відкликання депутата, має бути проінформована про це територіальна виборча комісія. А безпосередньо вже пропозицію щодо відкликання, вона адресується вищому керівному органу партії, котрий або погоджується з пропозицією, або відхиляє її. Голова Тернопільської обласної територіальної виборчої комісії Галина Щегельська телефоном розповіла, повідомлення про відкликання депутата Тернопільської обласної ради Ігоря Жмінки, а також витяг з протоколу зборів обласної організації партії «Слуга народу» отримали сьогодні. За її словами, на Тернопільщині депутата місцевої ради відкликають уперше. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.